Кількість жертв падіння дерева на Мадейрі зросла до 13. Кількість загиблих у результаті падіння дерева на відвідувачів релігійного фестивалю на Португальському острові Мадейра зросла до 13 осіб, передає журнал Ден Одцяс. Десять людей загинули на місці, троє серед них дитина померли вже в лікарні. Повідомляється, що травми в результаті події отримали 52 людини. Семеро з яких перебувають у важкому стані, як повідомив заступник клінічного напрямку Мадеїрської регіональної служби охорони здоров'я Рейс. серед постраждалих п'ять іноземців, зокрема громадяни Німеччини, Франції та Угорщини, нагадаємо у вівторок. 15 серпня на португальському острові Мадейра під час релігійного свята впало величезне дерево. Раніше повідомлялося про 11 загиблих і 35 постраждалих. За матеріалами сайту News Граком.